перебуваємо в середмісті Житомира, пішохідна вулиця Михайлівська. Тут проходить відкритий всеукраїнський чемпіонат кросфіту функціонального багатоборства між збірними командами десантно-штурмових військ України. Перший комплекс. Збройні сили України. 3, 2, 1! За правилами змагань команди десантно-штурмових військ з Миколаєва, Житомира, Дніпра, Львова та Краматорська повинні подолати 4 комплекси силових вправ. Спортсмени виборюють першість найсильнішої, найшвидкісної та найвитривалішої команди України. Соревнування для нас не нове. Беремо участь не перший рік. В этом году я считаю, что мы подготовлены как никогда. Ребята тоже крепкие, сильные. Ну, я думаю, время покажет, кто из нас сильнее, проворней. 8! Це фантастика! Нагадаємо, саме команда 95-ї окремої десантно-штурмової бригади ставала двічі чемпіонами кросфіту у 2018 та 2019 роках. І за словами учасника команди Антона Суворова, сьогоднішні змагання від попередніх відрізняються лише енергетикою. Це дуже гарна атмосфера, дуже гарні хлопці-спортсмени. Може, можливо, енергетикою більш люди підтримують, знають, що такі змагання проводяться, та вже більше людей долучаються. Я думаю, що це дуже гарний приклад для молоді. 3, 2, 1, почали! Давай, Рості! Давай, работай! Сьогодні вже третє ми проводимо вже традиційний чемпіонат функціонального багатоборства кросфіт серед підрозділів десантно-штурмових військ. Вдруге, в місті Житомирі на нашій землі виступають і цивільні команди з міста Житомира, спортивних клубів. Я живу спортом і я думаю, для кожного чоловіка потрібен спорт, щоб строїти волю, характер і справлятися з усіми життєвими ситуаціями. Сьогодні саме перший раз проявили ініціативу 3 жіночих команди, які перший раз будуть сьогодні боротися, пробувати себе в такій непростій дисципліні, як кросфіт. І побігли наші дівчата, наші житомирські красуні. Зараз пацанки виконують на утягу однією рукою. Супер! Все тільки починається. Я думаю, що кожен покаже всі свої сили. Представники, це спортивна команда 132-го. Мабуть, бюрпі після просідань забиваються ножки, дихання збивається і тому складніше всього. Спортсмени виступають за 4 комплексами. Відповідно правил федерації, комплекси вони дізналися тільки за 5 днів до змагань. Комплекс кросфіта. За що отліше? На сьогодні у нас приймає участь 14 команд. Це 6 команд серед військових з усієї України, з міста від Краматорська до Львова, команди міста Одеси і команди міста Житомира. За результатами змагань перше місце у номінації команди серед жінок посіли жінки спортивного клубу «Пантера». Серед команд міста Житомира та гостей володарями першого місця став спортивний клуб «Лайм». І серед команд десантно-штурмових військ. За результатами змагань чемпіоном третього відкритого чемпіонату з функціонального багатоборства «Кросфіт» посіла команда 81-ї окремої аеромобільної бригади міста Краматорськ. Слава Україні! Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.